більше не верну. Спорявою до нас ти вже більше не верну. Як ти, друже, упав, сколихнулась трава, а з грудей своїх свіжа кров потекла. А з грудей своїх свіжа кров потекла. І зросила кров свята зелененьку траву, за прапор, за народ, за Україну рідну. За прапор, за народ, за Україну рідну. Світова прийшли на твій гріб скласти терновінки. Ми прийшли на твій гріб скласти терновінки. О, односенця! Сливу Володимира Миколайовича. Який з 10 вересня 2022 року у рядах військовослужбовців Збройних сил мужньо стояв на захисті незалежності і територіальної цілісності України. Шановні присутні, траурний мітинг в пам'яті нашого полеглого захисника дозвольте оголосити відкритим. Слово прощання надається голові Лохвицької міської ради Радьку Віктору Івановичу. Шановна громада, дорогі рідні, страшну і велику ціну сьогодні платить український народ за свою свободу, за те, щоб говорити на своїй рідній мові, за те, щоб мати свою церкву. Сьогодні ми проваджаємо до Небесного війська уже 42-го героя. За останні два тижні, це вже 4-го героя ми проваджаємо. Що цим хлопцям найменшому було 21 рік. Ми об'єдналися, тому що ніщо не об'єднує, як спільний ворог, спільна біда. Їм, якщо говорять, що їм потрібен Донбас, ні, їм потрібна вся Україна. І ніколи давайте не будемо забувати, якою ціною кожному з нас дістається мирний ранок, дякуючи таким, як Володя, дякуючи тим хлопцям, які сьогодні стоять, і все зробили, що сьогодні прийшов до нас квітень. І хай вони знають, що ніколи не буде апреля. І ніколи ми не пробачимо їх. І хай це вони знають. Ми і внукам, і правнукам розкажемо за ті звірства і те, що вони зробили з нашою ненькою. Слава нашому герою Володі! Слава Україні! Героям слава!
слова запрошується староста Ригівського староста Євген Шонков. Шановна громадо, сьогодні ми у скорботі низько схиляємо голови. Пам'ять вірного сина України, нашого на серця Сливи Володимира Миколайовича. Володимир Миколайович народився 24 липня 1988 року в нашому селі. Тут він ріс, закінчив Венславську, Рийську та Іськівецьку загальноосвітні школи. Потім, здобувши вищу освіту в Полтавській державній аграрній академії за спеціальністю агроном, здобувши освіту, Володимир Миколайович шукав собі роботу, реалізовуючи свій юнацький запал у різних сферах діяльності. Та де б він не працював, завжди був сумлінним та відповідальним працівником, довірливим і порядним з колегами. Ми всі знали Вову як порядного, чесного і скромного хлопця. Він легко спілкувався з односельцями, мав багато друзів, ніколи не скупився на посмішку, завжди був привітним, мав багато планів на життя. Та вересень 2022 року змінив його життя із звичайного мирного на воєнне і тривожне. Сповнене небезпек. Призваний за мобілізацією, Вова став на захист нас з вами, на захист рідної країни. Став захисником, аби продовжувалося наше життя, майбутнє нашої держави. Боронивши нашу землю на Донецькому напрямку, в ближньому стрілецькому бою, 31 березня 2024 року куля окупанта обірвала життя нашого героя. Солдата, захисника України, нашого героя, дорогого нашого Володю Сливу. Більше ніж півтора року на передовій, більше ніж півтора року пекла. Але Володя з гідністю проніс крізь усі випробування життя почесне звання солдата Збройних сил України. Він був вірний своєму обов'язку до останньої хвилини свого молодого життя. Саме завдяки таким, як Володя та його побратими, наша земля тримається зараз у цій страшній і несправедливій війні. Зберігається наша державність. Саме завдяки таким, як Володя і його побратими, на цю землю прийдуть нові покоління, які з гордістю будуть називати себе українцями. Ми, вчителі, однокласники, друзі, пам'ятаємо Володю справді добрим, щирим, завжди усміхненим. Я, як зараз, бачу його посмішку. Я пригадую нашу останню розмову. Я пригадую його откровення. Душа не може і серце не може вмістити той біль, який переповнює зараз кожного із нас, а розум не хоче миритися із тим, що сталося. Дорогий наш Володю, дорогий наш герою, кажуть, що душа безсмертна. І вона завжди прилітає туди, де тебе найбільше люблять, де тебе завжди чекають, де тебе повік не забудуть. Володіна душа завжди прилітатиме до рідного дому. Шановні присутні, траурний мітинг в пам'яті нашого захисника Сливи Володимира Миколайовича оголошується закритим.